Якби його спитали, що він любить більше за все на світі, він, певне, почав би розповідати про гірські перевали, запах лісу і зорі в темному небі. Або про день зарплатні. Або про те відчуття, коли в останні хвилини матчу наші забивають вирішальний гол. І точно не згадав би про чай із булочкою в обідню перерву. А між тим, саме цей ритуал тримав його на плаву з понеділка по п'ятницю. «Слухай, я не розумію, навіщо в таку спеку цей кип'яток у себе вливати? У нас же тут холодильник є», – дивувався його новий напарник, молодий і активний, іноді аж занадто активний хлопчина. Спочатку він навіть думав зізнатись, що в такий спосіб переживати найгарячішу пору року навчився в Центральній Азії, від місцевих, багато років тому, ще в минулому житті. Але, побачивши, що напарник уже знову залипнув у телефон, просто знизав плечима. «Мені подобається. Знаєш, я тут думаю трохи крипти придати. У дівчини скоро днюха, айфон просить. Знайшов одного чувака, 7-й юза не пропонує. Як новий, треба брати, доки 8-й не вийшов, бо почне вже його просити. Що думаєш?» Йому захотілося одягти навушники, ті самі, що відгороджували від ревіння механізмів і гуркоту будівництва. Але це було би невічливо. Чай встиг охолонути. Булочка з корицею, улюблена, сьогодні чомусь видавалась гумовою. Я тут ще раз переглядав плани, як же все-таки прикольно над чимось крутим працювати. Прикинь, коли-небудь проходитиму повз уже такий батя з малим і казатиму: «Дивись, а цей фонтан твій татко будував». Або «Син мій, ну, якщо він у мене буде, підросте і вже своїм дівчатам хвалитиметься. Уявляєш?» Завтра настане новий день. Можна буде взяти булку з маком для розмаїття. А зараз треба повертатися до роботи. До піску. Якби її спитали, чого вона зараз хоче більше за все на світі, вона б, не вагаючись, відповіла, щоб її колишній, який став колишнім 3 місяці та 16 днів тому, перестав бути колишнім, а знову став теперішнім, яким був 4 роки, 10 місяців і 6 днів до того. Ще хотілося пива. Прохолодного, трохи гіркого, з ніжною пінкою зверху. У цьому дурнуватому курортному містечку на кожному кроці стовбичили вуличні бари, де розм'яклі туристи із насолодою спустошували один за одним високі бокали. Хмільний аромат дрейфував розпеченим повітрям, наче серфер хвилями. І навіщо вона послухала подруг? Поїдь, на дюни подивишся, відволічешся. Ага, відволіклася. Так, технічно її тіло зараз блукало незнайомими вуличками, але перед собою вона досі бачила дорогу від магазину до їхньої орендованої квартири. Набрати смаколиків, сміятися, скаржитися на важкий день на роботі, обирати серіал на вечір. Цього вона прагнула не просто всім серцем, всією собою, до болю в м'язах. Як і пива. Без алкоголю вона трималась уже місяць, 2 тижні і 5 днів, але з кожною секундою ця цифра втрачала сенс. Підійти до стійки, усміхнутися, обрати позицію з меню, чекаючи розвернутись. Гаразд, на таке вже це містечко й дурнувати. Ніжно охопити холодну, слизьку від барної роси склянку, зробити ковток. Ще один, ще один, ще один. Кілька хвилин тому попереду у неї нічого не було, а тепер попереду були дюни. З кабіни екскаватора було видно озеро. Невеличке і трохи бруднувате. Зовсім не таке, як у горах, куди він зовсім скоро знову поїде у відпустку. Ховатись від дощу, підсмажувати на багатті щойно зрізані гриби, знаходити нові стежки, слухати ліс і нікому ніколи не розповідати про почуте. Скоро, а поки одну за однією черпати металеві жмені піску, переносити, висипати. Рухи відточені руками. Іноді він сам уже не відчуває, де починається машина, а де закінчується він. Навколо поволі пливе час. Не зашвидко, не надто повільно. У цю хвилину він точно знає, що заплановане вони закінчать якраз під фінал робочого дня. Навіть висуває голову, щоб заспокоїти напарника, який метушиться, боячись не встигнути і запізнитись на побачення. Але передумає. Той не зрозуміє.
Сонце поки тримається високо, але вже готується піти на зниження, поступаючись дорогою літньому вечору, вайлуватому і розслабленому. Двигун реве, пісок сиплеться, спека майже не докучає. Навіть сьогоднішнє їй далеко до літа в Центральній Азії. А потім у піску щось блищить. Він ще продовжує робити свою роботу. Машину, якою він стає, так просто не зупинити. Але вже знає, що означає цей відблиск. З фронтальної камери смартфона на неї дивилась похмура жінка з буряково-червоним обличчям. Зітхнула. Витягла з наплічника сонцезахисний крем. Намастила густим шаром, наче це ще якось могло допомогти. Пішла далі. Ноги ковзали і в'язнули в піску. Кілька разів вона мало не підвернула щиколотку. Добре, що втрималась, бо навколо не було нікого, щоб покликати на допомогу. І це дивувало. Популярне у соцмережах місце, ще й високий сезон, як сказав би колишній. Він працював у туристичній компанії. Працює, виправила вона себе. Восени запустить свій амбіційний тур країнами Азії, про який стільки їй розповідав. Життя триває. Принаймні, його життя. Вона ж засинала і прокидалася в одному й тому самому нескінченному дні, поступово змінюючи гардероб зимового на літній. Усе здавалося, що неправильний вівторок, у якому їй повідомили, що не люблять, виявиться помилкою, багом у системі, як сказали програмісти у неї на роботі, і його от-от виправлять на нормальний вівторок, де в неї з тарілки викрадають мариновані огірки з піци, а вона несерйозно обурюється. Цього разу втриматись не вдалося. Повалилась на теплий пісок, потираючи підвернену ногу. На перелом схоже не було, але спроба підвестись і зробити крок відізвалась нестерпним болем. Кілька хвилин вона порожнім поглядом дивилась кудись за горизонт. Потім змирилась. Мабуть, все ж доведеться повсти, тягнучи за собою рюкзак. Пам'ять глумливо підкинула спогад. 2 роки тому, гірський курорт, вона так само підвертає ногу, тільки ліву, і до готелю повертається, спершись на міцне чоловіче плече. Майбутнього більше не було. Минуле стало отруєним. Лишилось теперішнє. І в ньому вона планувала, як рачкуватиме крізь пустелю, під пекучим сонцем і ледь помітним вітрецем, наче курка в духовці з увімкненим режимом конвекції. Серед дюн щось заблищало. Вона підповзла ближче. Хтось із туристів загубив прикрасу, встигла подумати, перш ніж збагнула. Це не коштовність. І не каміння. Вона взагалі не розуміла, що саме перед нею, не могла сфокусувати погляд. І справа була не в пиві. Те, що вона бачила не очима. На будівельному майданчику стало дуже тихо. Звуки завжди зникали першими. Він пам'ятав. Блискіт тепер був нечутним вуху дзижчанням. Повітря коливалось і беззвучно дзвеніло, непридатне для життя. Він намагався вдихнути і не міг. Але він не помирав. Ні, він ніколи не помирав. Це було гірше. Машинально він чомусь ще старався навпомацьки заглушити двигун, чудово розуміючи, що в цьому нема потреби. Пісок, який він так і не встиг висипати, зависнув між металевим ковшем і землею. Колись у дитинстві вони всією сім'єю ходили до фотоательє. Поки батьки намагались заспокоїти молодшого брата, який до сліз перелякався вусеня фотографа, сам він роздивлявся шпалери у вигляді березового гаю, перед якими для правдоподібності виставили пофарбований у чорно-біле пластмасовий пеньок. Тепер весь світ був цими шпалерами. Не справжній, не швидкоруч зроблений. Здавалось неймовірним, як у цьому фальшивому світі можна було сперечатись з напарником чи планувати відпочинок. Це як збирати хмиз, щоб розвести багаття у березовому гаю з провінційного фотоательє. І водночас світ продовжував існувати. Він це знав. Величезний і неосяжний, байдужий і безжалісний, здатний без жодних на це причин в одну мить безслідно стерти
цю фотошпалерну реальність. Іделічно, наче візуалізація архітектурного бюро. Новенькі багатоповерхівки, озеро, парк із майже збудованим фонтаном посередині. Фільми про катастрофи завжди починають із кадрів щасливого життя, яке не здогадується, що воно щасливе. Але цій застиглій деренчливій дійсності нічого не загрожувало. Він це також знав. Катастрофа станеться зовсім в іншому місті, і він із цим нічого не зможе вдіяти. Відрізаний від існування, скутий чужим жахом, приречений переживати його знову і знову. Нога більше не боліла, голова теж, наче вона щойно потішила себе ще однією склянкою холодного пива. І спека не турбувала, хоч сонце все ще стояло високо. Вона була щаслива. Не так, як раніше, у день, коли вони вирішили жити разом, наприклад, чи в ту казкову поїздку, чи в дитинстві. Ні, іншим щастям. Для нього вже не потрібні люди, обставини, місця, досягнення. Нічого. Увесь світ лежав перед нею, хаотичний на перший погляд, ідеально впорядкований, якщо придивитись. Схоже на нічне місто з ілюмінатора літака. Вогники будівель єднаються промінчиками доріг. Усе мало значення. Кожна піщинка була частиною Всесвіту. І те, що 3 місяці та 16 днів тому її кинули, уже не відчувалось катастрофою. Як катастрофою може бути частина ідеально вибудованого плану? Чай, коли його з чайника наливаєш у чашку, не перестає бути чаєм. І ані він, ані чайник з чашкою від цих змін не перестають існувати. «Я більше ніколи не буду сама», – зрозуміла вона. І більше не була. Двигун заревів несподівано. Звуки завжди повертались першими, ще до можливості нарешті судомно вдихнути. Потім знову, уже повільніше, щоб заспокоїти збожеволіле серце. Пісок знову сиплеться. Напарник намагається перекричати громотіння черговим запитанням. Небом пливуть хмарки. Він був у лікарів, навіть у того самого, після довгих років безуспішних спроб зрозуміти, чому це відбувається з ним. Ніхто з лікарів, навіть той самий, не знайшов жодних відхилень. Більше відпочивати, уникати стресів, частіше гуляти на свіжому повітрі. Напарник забіг за холодним лимонадом якраз тоді, коли він запив чаєм останній шматочок булки з родзинками. Підійшов ближче, знизив голос. «Слухай, треба поради. Моя вчора попросила щось із ноутбуком допомогти. Ну, я дивлюсь, а там сайт відкритий. Ну, із каблучками. Це що, натяк? Я не розумію». Він посміхнувся. «Спитай». «Ні, ну як я так просто візьму і спитаю? Тим паче вона не в настрої зараз у неї». Напарник майже перейшов на шепіт. Подруга зникла. Зникла? Тобто? Ну, не подруга, а сестри старшої однокласниці. Поїхала відпочити у те містечко, як його, там ще ці дюни. Не зв'язок не виходить. Ніде не можуть знайти. Вона, звісно, бухала і все таке, але все одно, знаєш, страшне. Так, кивнув він. Давно треба було повертатись до роботи. Але він не міг змусити себе відвести очей від поверхні підсобного столу. Та була вкрита старими кресленнями і тому ніяк не могла блищати.